Іванович, думаю, не все решти, згідно статті 40 Закону України про поліцію. Вімкну нагрудний реєстратор також для фіксації, в принципі, нашого спілкування. Ви вважаєте це за потрібне? Ми, в принципі, маємо обговорити ситуацію, яка склалася. Ні, так? Якщо вважаєте за потрібне, то я не проти. Все, дивіться, яка ситуація вчора? Вчора 22-го... Вчора 27-го. Ну, 20, казав про время. Угу. Ну, хорошо, 02-27-го, о 22-55 так. Трапилася така ситуація за участю патрульної поліції. То просто... Можна, так? Ну, звісно. Розказуємо. Вас не збільшується, так? Ну, воно буде на відео, це просто знімав з телефону його. Ну, з полу скинув з реєстратора, скинув телефон і знімав з телефону. Бо... Угу. Яка ситуація? Ми стояли на перехресті, чекали зелений. Я, напротив стояла патрульна поліція. Так. Коли загорівся зелений, ми розпочали рух. Угу. І поліцейський, ігноруючи правила дорожнього руху, не надав перевагу в русі. При здійсненні повороту ліворуч не надав перевагу русі зустрічному транспорту, по-перше, чим спричинив створення аварійної ситуації, бо мною було застосовано екстрене гальмування та подавання звукового сигналу. Це я хотів повідомити. Свідком даного всього, що происходило, були працівники служби моніторингу, бо вони стояли на цьому самому перехресті, ждали червоного. Угу. І це все було зафіксовано на їхній реєстратор. Я зразу їх під'їхав, попросив, щоб вони це зареєстрували. Заснято? 3644, моніторинг. Я позвоню ще. Сніміть відео, засніміть. Так, знімаю. Аварійна ситуація, 3644, будемо розбиратися. Просто я хочу, дивіться, по-перше, хочу... Щоб ви провели службове розслідування, це порушення прав дорожнього руху працівниками. В рамках службової перевірки, 3644, здається, я там на відео є, який номер автомобіля. Це порушення прав дорожнього руху, не надання переваги в русі, виписання постанови. Також складання протоколу про створення аварійної ситуації. Ідея була в якості свідка вписаний. Ну то вже по підсумках проведення службової перевірки, відповідно, де встановлено наявність чи відсутність. Дійсно об'єктивних підстав для притягнення? Ну я зрозумів. А це воно має бути якийсь термін чи що? Є терміни проведення службової перевірки, службового розслідування. Ну підождіть, ну тут не порушення дисциплінарного статуту, тут порушення правил дорожнього руху. Так само вони мають розглянути відділ моніторингу та аналітичного забезпечення. Працівник, на якого буде розписаний даний матеріал, має розглянути то. Ну, для притягнення до відповідальності за порушення правил дорожнього руху у нас є встановлені сроки і термін дозволяє. Заснято? 3644, моніторинг. Я позвоню ще. Сніміть відео, засніміть. Так, знімаю. Аварійна ситуація, 3644, будемо розбиратися.